На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 14 нових випадків захворювання на COVID-19. Серед них по четверо осіб міста Хмельницький та з Летичівського району, по одному жителю із міста Кам'янець-Подільський та зі Славути, ще четверо осіб із Полонського, Славутського, Староконстянтинівського та Теофіпольського районів. Одужало від COVID-19 ще 8 осіб. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1035 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 885 осіб. Зафіксовано 23 летальних випадків. Хмельничани відновили туристичні поїздки за кордон. Про це Суспільному розповів директор однієї з туристичних компаній Хмельницького Владислав Кавецький. За його словами, наразі можна назвати 5 популярних країн відпочинку серед жителів області. Хмельничанка Леся цього року відмовилася від поїздки за кордон. Жінка вважає, що краще відпочивати в Україні через епідемію коронавірусу. Хотіли, але немає можливості, бо закриті кордони і немає таких сполучень авіа і взагалі. Щоб виїхати. Можна навіть виїхати, але не факт, що ми заїдемо потім назад. Тому поки що лишаємося в Україні. Ще можна поїхати в Карпати. Цього літа в Туреччині відпочиватиме Владислав Матвійчук. Каже, планували відпочити кілька місяців тому. Через пандемію та послаблення карантину їдуть дівчиною зараз. Не переносили, планували, але вчасно передумали, перечекали. Сьогодні вже знаємо, що можна, тому і запланували поїздку вже на зараз, а не планували її гораздо раніше. Місце відпочинку і туристичну компанію обрав за рекомендацією друзів, додає Владислав Матвійчук. Того, що сьогодні найпопулярніший шлях, і рекомендація людей, які вже там відпочивали, що там буде гарний готель, що можна добре відпочити. Хто забронював тур, але через пандемію або через якісь інші особисті причини не може перетнути кордон, відпочинок вигідніше переносити, ніж повертати кошти, заплачені за тур, радить адвокатка Анастасія Площинська. Майже 90% коштів використовують туроператори під час бронювання туру, на поселення, на переліт, на інші послуги. І лише частково це безпосередньо послуги туроператора або турагента. Директор однієї з туристичних компаній Хмельницького Владислав Кавецький каже, через пандемію деякі поїздки перенесли навіть на наступний рік. Поїздки, які попали на період карантину, переносяться. Є зміна країн, є зміна готелей, навіть бронювання на наступний рік, так зване дзеркальне перенесення, коли була запланована відпустка клієнтів. І не виходить в дати, коли країна вже відкрита, а тільки на наступний рік. Владислав Кавецький додає, цього літа більшість клієнтів шукають поїздки в межах країни. Цього року змінилось співвідношення і з початку сезону більше запитів отримуємо продаж по Україні. Це і Одеса, і Карпати, і Буковель. Нагадаємо, 21 липня 39 країн відкрили свої кордони для українців повністю або з певними обмеженнями. Про це під час брифінгу розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Перелік країн з вимогами можна проглянути на офіційному сайті закордонних справ України. Андрій Гуменний, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. 11-класник з Хмельницького Юрій Ярош – єдиний з області, хто набрав 200 балів із ЗНО з двох предметів – математики та фізики. Математика і фізика краще за всі інші, краще за інші предмети. Напевно, серед всіх ЗНО найважче було готуватись до мови української. На карантині, звичайно, було легше приділяти час, бо майже весь час був вільний. Хлопець розповідає, що найцікавіше для нього – це розв'язування задач, до яких на перший погляд немає вирішення. Наприкінці 8-го, на початку 9-го класу я зрозумів, що до математики, що мені подобається займатися математикою і фізикою. А програмуванням я почав займатися тільки на початку, наприкінці 10-го класу тільки. Про те, як складав ЗНО, Юра додає. З математики до кінця сидів, зробив на чернетку, скажімо так, то десь, напевно, за 1,5-2 години, а вже там до кінця переписував, перевіряв. А на фізиці, десь за 1,5 години я зробив, потім перевіряв вже. Я не до кінця сидів, за 10 хвилин десь вже здав. Хлопець каже, що зараз визначається із вишем, до якого вступатиме. Я хотів отримати більш-менш високий результат. Я розглядаю або Київський політехнічний інститут, або Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
Я вибираю між спеціальностями, поки що системний аналіз, прикладна математика і математика. І багато є математики і програмування, там досить широкий якби, спектр професій світи виходить, скажімо так, і різні там аналітики, і, ну і якби... Програміст. Майя Івасенко, вчителька з математики Юрія, зазначає, що працює з ним лише один рік. Навіть під час онлайн-навчання на карантині, коли деякі учні могли проспати урок чи там не відвідати його по якихось інших причинах, то Юра не пропустив жодного уроку, працював постійно. Вчителька додає, що до ЗНО готувала своїх учнів 6 днів на тиждень. Приділяли багато часу, тому що це математичний клас, і у нас онлайн-уроки були кожного дня. Плюс бажаючі могли ще збиратися в суботу, ми розв'язували складніші завдання, от якраз третій рівень. І коли завершили ЗНО, учні прийшли своїми зошитами тестовими перевіряти їх. В принципі, ну, робота була дуже гарна, зошит був дуже гарний, але... Ми чекали все-таки офіційних результатів, щоб вже знати 100%, що там буде саме 200 балів. Директор гімназії Святослав Ратушняк каже, що очікували на такий результат. Ми дуже сподівалися, дуже очікували, що у нього мають бути високі такі результати по обох предметах. І ці результати – це результат його праці протягом багатьох років, з 5 по 11 клас. Кожного року Юра брав участь в олімпіадах, писав наукові роботи. Це перемоги на місті, це перемоги на обласному рівні, це перемоги на всеукраїнському рівні. А також він активно брав участь в фізико-математичній школі. Також він є капітаном міської команди з турнірів з математики. У нас є фізико-математичний профіль. Ось і десь дві третини учнів відповідно в цьому профілі набрали 190 і більше балів. Додає, що в табелі Юрія немає оцінки нижче 12 балів. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.